Естонія українською. Подкаст про благодійність, культуру, соцмережі та життя людей. Вітаємо вас, шановні слухачі! Ви на другому сезоні подкасту «Делфі. Естонія українською». Цей подкаст створений за підтримки Фонду інтеграції Естонії. «Естонія українською» – подкаст, куди ми запрошуємо молодих українських діячів, щоб дізнатися про їх бізнес або творчість, обговорити нагальні проблеми та бути в курсі того, що відбувається в українському ком'юніті Естонії. І з вами його ведучі Володимир Семерій та Таїсія Білан. Ми – студенти, які опинилися в Естонії від початку повномасштабної війни та долучилися до цього проєкту як безпосередній голос молоді. До нас завітала Аляска, вона же Аля. Вона тату-майстер за покликом душі, яка почала кар'єру в абсолютно новій сфері і в новій країні, і вже досягла певного успіху. Зараз працює у чарівній студії в Талліні. Аля називає себе Free Spirit і ніби проживає за одне життя багато життів. Отже, хочеться спитати тебе. Розкажи нам, хто ти, чим займалась, на кого вчилась і де народилась? Тере в хату. Отак залетіла прямо. Щоб не розслаблялися. Взагалі, дуже цікаве питання, хто я, чи завжди, коли тебе запитують, хто ти, це цікаве питання, тому що ми звикли себе описувати титулами, шаблонами, і якщо все це відкинути, то залишається дійсно питання, хто ми є. І про себе я можу, мабуть, сказати, що я людина-еклектик, в якій поєднується непоєднуване. Від магістра фізичної терапії до татуювальника. Від бажання поїхати в Китай викладати англійську мову дітям до роботи інструктором по віндсерфінгу. Відеограф, йога-терапевт. І здається в ці моменти, що коли чуєш, що людина так про себе говорить, здається, ну, та, воно таке, і швець, і жнець, і на дуді грець. І якийсь період часу я про себе так думала, але насправді завжди від людей чула, що я дуже талановита. І з часом вони мене переконали, я почала в це вірити, тому більше не сприймаю це як недолік в собі. Я точно дбайлива до людей, які для мене дорогі. Я запам'ятовую дуже багато деталей, і потім ці деталі допомагають мені робити важливих людей для мене щасливими. Взагалі, коли люди щасливі навколо мене, від того, що я можу щось для них зробити, це робить дуже щасливою мене. Я командний гравець, але лише тоді, коли команда витримує потік моїх ідей і не лише витримує, та допомагає мені їх втілювати. І з такими людьми точно можна зробити все, що завгодно, і на практиці ми це робимо. Боже мій, ви філософ? Просто так цікаво було, ну. Цей світ мені вже зрозумілий. О май гад. З цього всього можна зробити висновок, що у мене була дуже вдала кар'єра фізичного терапевта в Україні, дуже хороша репутація та ім'я, я віддала цьому багато сил, енергії, і зараз я віддаю багато сил і розвиваюся як тату-майстер, і розвиваюся як художник і митець. Ти так багато усього перечислила, дуже, ну... Талановита людина, талановита в усьому. Як ти все встигаєш і за яких умов ти обрала почати робити саме тату? Мабуть, це зашито в мої гени, тому що не так давно я дізналася, що мій тато в армії робив татуювання. Ох! А моя мама взагалі хотіла стати дизайнером одягу. Це якась кармічна, напевно, так? Щось? Так. Напрямок твій. Так, я думаю. А вони, коли я була ще в універі на бакалавраті, то вони дуже хотіли, щоб я закінчила навчання фізичного терапевта, стала лікарем і тому подібне. Але, бачите, батьки, карма все ж таки, як то кажуть, гени не воші, не виводяться.
Так. Кров то не вода, як то кажуть. Ну, це прикол зараз в моїй родині, бо я все життя не чіпала пензлика, але моя бабуся, вона викладач в художній школі. І зараз я навчаюся на скульптурі, на скульптурному напрямку. І всі такі, це було очевидно. Ми просто робимо вигляд, що ми не помічаємо цього. Тому це прикольно. Так. Я думаю, що з того моменту, коли у мене з'явився ноутбук, першою заставкою на моєму робочому столі була дівчина, така стилю пінап, і в неї був повністю зататуйований кольоровий рукав в квітах. І не те, що я собі мріяла зататуювати кольоровий рукав в квітах, просто стиль мені дуже подобався взагалі, як людини в татуюваннях. Можна думати, що люди в тату якось намагаються виділятися, закривати цим свої дитячі травми. Без різниці, як ти приходиш до цього, але ти приходиш, і я прийшла до цього в 18 років. На другому курсі університету зробила собі, не я сама собі, пішла в село. Так, і мені зробили перше тату на плечі. І мої батьки, мама не дуже була рада, як ви зрозуміли, вона... База. Дуже просила мене не йти, не робити. Це, до речі, досить цікава історія, тому що я думаю, що наші слухачі 100% стикалися з тим, що хтось з родини або вся родина не приймає, проти і намагається переконати, що, можливо, вже досить. Так от, коли я наважилась на своє перше тату, нарешті, вибрала дизайн, ескіз і пішла в салон, і я зробила дурницю, що сказала своїм батькам за день до сеансу, що я йду робити тату. І через якийсь час мені дзвонить тато і каже: «Аль, не йди, не роби, будь ласка. Мама всю ніч проплакала». І мене це чомусь так... Зачепило, так? Це не зачепило, роздратувало, я би сказала. Тому що в 18 років ти тільки по паспорту вважаєшся дорослим, насправді ти ще тінейджер, який... намагається, стати дорослим ніби, і ти все одно такий проти батьківських слів, такий, та ні, це моє тіло, моє діло, це моя стипендія, і взагалі, я ж у вас гроші не беру, чого ви мені вказуєте? Ти на стипендії робила тату? Тоді була стипендія 900 гривень, а тату коштувала 600. Я собі трішки зберегла грошей, і пішла. Звісно, мама була взагалі не в захваті, тато, підняв брову трішки, зітхнув, невдоволено. Так. Але вони на мене не кричали нічого, в принципі, я вважаюсь дорослою, правильно? Хоч і за паспортом. Але їм точно це не подобалося, і тим паче тату на відкритому місці, воно досить велике, як долоня під ключицею, як долоня по розміру, воно під ключицею, квітка. Навіть не скажеш, що прямо відкрите місце, тобто якщо ти футболці, так, літом не побачиш. Літом просто воно це видно, але... Але це не десь під волоссям, це не десь якесь маленьке, тобто розмір 15 сантиметрів на 7 сантиметрів для першої тату у 2014 році. Це багато, це так, ніби такий вже серйозний крок. А найбільшу дурницю я зробила тоді, коли в той же момент показала своє тату бабусі. Я подумала, що вона все одно побачить, і думаю, я пришвидшу цей процес, і я підійшла на такій козі, що ніби... слухай, ти ж любиш квіти, і я люблю квіти, і я ж твоя внучка, і тут я вирішила на собі навічно зробити квітку. Я знімаю футболку, я їй показую, і вона просто була в шоці. Вона така: «Аля, це ж все не від Бога, це ж від лукавого». І... Ти що, зечка? Що ти робиш? Ні, от про зечку, до речі, ніхто не казав. Вони втратили. Вона прям була супер розчарована. Я якось це пережила і поїхала далі. І десь роки через кілька до цієї теми можна буде повернутись, тому що, в принципі, про досвід перших тату – це супер цікава тема.
Десь через 3 роки я почала продовжувати. Спочатку доробила цій квітці якесь логічне завершення, потім опустилась далі до ліктя, потім якимось чином це все переросло в рукав. Через якісь, мабуть, теж 1.5-2 роки в мене просто я прокидаюся, і в мене стріляє думка в голову, я хочу кольоровий рукав. Uh-huh. Знайшла майстра, теж ми повернемось, мабуть, до цієї теми, як знаходити того майстра, якщо ви розраховуєте на конкретну ідею, тому що моя ідея була в одному, отримала результат і інший, я людинка така, який, в принципі, потім обдумає, щось подумає, треба було зробити інакше, а потім така, та й ладно. Фіг з ним. Ну, до речі, ти казала про кольоровий рукав з квітами, і ми на Алі зараз бачимо саме кольоровий рукав з квітами. З квітами, так. В мене лівий чорно-білий в графіці, угу. Правий кольоровий акварельний, а на шиї кольорово-чорно-білий, ну, такий напівзафарбований піон. І, мабуть, найновіше тату – це ці великі чорні полоси, вони йдуть сюди і до середини спини. Так, от, це вся історія. Ще не вся, тобто, історія, ця вся історія до цього йде. І, звісно, наприклад, кольоровий я вже зробила, коли я робила цю низ лівого рукава, ви бачите, що тут різний стиль, хоча я робив один і той самий майстер, але ця частина, вона така дуже ніжна. І от коли я вже її зробила, мама її розглядає, така каже, ой, така гарна пташечка, оця квітка мені подобається, оця не подобається. А, ну, тобто вже мама почала приймати, вона вже, так, вона не просто вже мовчки дивилась, а вона вже така, о, це мені подобається, так. І я в цьому всьому бачила, що, і тато такий, а, ну, дай подивлюся, як воно зроблено. Тобто я вже бачила, що вони прийняли те, що вони не будуть мені казати, як жити, і зі сторони моєї це дуже велике дякую моїм батькам, що вони, не знаю, мабуть, не переступили себе, але просто прийняли, що у мене своє бачення, своє життя, і я можу робити свої якісь висновки, помилки і вибори. Ну, я думаю, якщо нас слухають молоді українці, україночки, то вони просто впізнають себе в твоїй історії. Обов'язково. З кольоровим все було простіше. Я сказала, що буду робити щось, почула якісь аргументи за і проти, про колір, щось таке. Все ж таки зробила. Про піон на шиї він досить великий. І я просто сказала батькам, що я поїду робити тату. Не дивуйтесь, чому я, типу, їду туди, наприклад. А я буду робити тату на шиї. Все. Чисто факт, порад мені не треба, думок теж. І потім я в загальний наш сімейний чат скинула фото, і мама мені пише в приватну нашу переписку, каже, взагалі то тобі пасує. Я думаю, вау. Ну так, такий великий шлях. Слухаю, а про твою діяльність взагалі. Ти довгий час робила тату за донат. Як саме тобі допоміг цей досвід? Це все почалося, моя історія з роботою в тату-сфері почалася з мого переїзду в Естонію. Так, у мене була хороша кар'єра фізичного терапевта, але влітку 21-го року я дуже вигоріла, і мені просто, от я, мабуть, собі наманіфестувала все, що зі мною трапилось тоді, тому що, ну, смієшся, а воно працює. В якийсь момент я просто подумала, звісно, в якийсь момент після довгих років психотерапії і самопізнання, самовдосконалення, я в якийсь момент подумала, що я хочу дуже хороших, здорових стосунків, на які я заслуговую. Так, в яких я буду цінна. І взагалі, от я хочу, щоб хтось таки прийшов, мене обійняв і забрав кудись. Просто від усього цього, що мене вже просто переповнює. Це була магістратура, магістерська, це була дуже-дуже важкий депресивні епізоди. Це була робота в колективі, який мені не подобався, робота, яку я люблю, але, от знаєш, типу, є дуже багато завжди факторів, які
тебе просто розривають на шматки, ти стільки сил витрачаєш для того, щоб зібрати себе вкупу, що потім, коли продовжуєш, ти зібрав себе вкупу, продовжуєш жити, і просто не вистачає ні на що сил. І в цей момент я просто зупинилась, зробила вдих-видих, і дійсно, я просто захотіла нормального життя, хороших стосунків, і щоб хтось піклувався про мене. Мені хотілося піклування. Нарешті. І буквально за 2 тижні, як я собі це от проговорила, приїхав в Україну друг мого брата, що вже дуже великий плюс, тому що вони вже... Бо вже знають. Так. Вже мій брат одобрює. І ми закохалися, і він вже жив в Естонії на той момент 5 років, на зараз майже 8. І він просто сказав: «Аля, я закохався, поїхали зі мною в Естонію». На мені фестували все ж таки так. Так. І я зрозуміла, що переїзд – це взагалі класна штука, щоб дійсно почати щось, що ти давно хотів, щоб не нести за собою всі свої переживання, всі свої якісь. Тому я пройшла навчання у своєї майстрині в Києві, прямо в кінці 21-го року, поки ми там були в Києві, не в Києві, приїхали в Талін, типу, січень, там, початок лютого, те інше, поки я чекала доставку там різних матеріалів, столів, стільців з Польщі, проходив якийсь час. Ви знаєте, яка у нас доставка так, в Естонії? Так, є таке, сфера послуг хромає. І почалася війна. В цей момент... Всі плакали, всі були в шоці, всі не могли підняти взагалі повіки важкі від сліз. Ну, прийти до тями, в принципі, було важко. І в якийсь момент я вже підтерла шмерклі і зрозуміла, що мені треба щось робити. Так як я переїхала сюди, скажімо, це не було моєю першою ідеєю переїжджати в Естонію, то зрозуміла, що в мене не було жодних друзів. У мене був один мій чоловік, кого я знаю, і, можливо, пара його знайомих. І починати нову кар'єру в новій країні, де ти нікого не знаєш абсолютно, це просто було абсолютно дуже-дуже сильно страшно. Ти розумнуся взагалі, бо ти до такого рівня вже дійшла і такий шлях пройшла, що дуже класно. Так, і так, ну, як же ти в кінці кінців дійшла до донатів цих, тату за донати? Мої історії трошки довгі, але вони всі, типу, весь початок, він, да, має сенс. І тоді я подумала, що мені потрібно практика, правильно? Я трішки попрактикувалася в Києві, але мені потрібно якомога більше практики. Тобто мені потрібно якомога більше людей. Але це вже була, типу, second thought. Разом з тим просто було таке, що я хочу донатити, в мене є можливість от зараз фізично там не концентруватися на доході, та? В мене є можливість сконцентруватися на розвитку і на допомозі армії. Тому всі знайомі чоловіка, знайомі їх знайомих, знайомих всіх знайомих, почали репостити мій пост, який я написала на третій день війни. Така була фотка. Я стою в одній руці 2 кольори татушечних, жовтий і синій, в іншій тату-машинка. Там такі, знаєш, як прапори на щоках. Так. І, типу, під фоткою, в принципі, написано, що я буду робити тату за донат від 50 євро, будь-який дизайн. Ага. От. І всі ці люди, вони почали розповсюджувати цю інформацію, і до мене дійсно почали приходити різні люди. Хтось донатив 50 євро, хтось донатив 250 євро. І за кілька місяців такої роботи я спочатку рахувала всі чеки, тому що всі люди відправляли мені чеки, але потім плюс-мінус вже, що, типу, це було більше 4000 євро. В той же час я малювала картини, які продавались на аукціоні в хаті, які я там намагалася продати ще десь. Ці теж йшли.
гроші одразу на армію, на допомогу Україні. І в цей момент я познайомилася з дівчиною, яка відкрила центр допомоги біженцям в Фінляндії. Ага. І вона, типу, це було приміщення старого супермаркету, і в ньому просто центр допомоги. Від одягу до таких було багато так, початку війни, так. Вона його зробила, мабуть, на початку квітня, і в кінці квітня ми з нею якось... Я дивилась, як вона це робить, вона дивилась, що я роблю тату за донат. І в якийсь момент я побачила, що у них проходять різні, ніби як, майстер-класи, так, безкоштовні. Так, івенти якісь. Івенти, і... Кажу, слухай, може до вас приїхати провести якусь арт-терапію з малювання? Вона каже, та приїжджай з татухами. А дівчинка така, як я, підривна. І я така, окей, добре, я спакувала серйозно? Свої манатки, сіла на ранковий паром, приїхала, мене провезли в Кірконумі. Кірконумі, типу, година від Хельсінки. Ну, усього лише, ти ж її тату матеріали просто везла, я не уявляю ту торбу. Стіл. Ого, стіл. Стільця не було, стілець принтер був там, але... Який жах. Чому без стілця? І там був дитячий куточок, який ми переобладнали для тату-студії. І я робила тату біженцям за донат. О, Боже, не за донат, а за безкоштовно. Але тепер вони були... патріотичні. А, патріотичні спрямовані. Біженцям, та, вони були, типу, квіткові, не квіткові, ілюстративні, але вони були з патріотичною тематикою. Ага, окей. І минулої зими, з листопада по квітень, я так їздила в Хельсінки кілька разів, потім влітку я вже просто, знаєте, інколи, коли ти навіть волонтериш, тобі все одно треба вже в якийсь момент трішки думати про себе. Так. Мабуть, через 4-5 місяців в мене почався такий період, і я все ж таки почала трішки працювати для себе, відпочивати. Періодично все ж були люди, які кажуть, о, я хочу до вас по акції тату за донат. І звісно ж, ну, звісно, я виставляла ці чеки, знову ж таки, і робила людям і в Хельсінки, і в Таліні, ага. Тату ще продовжувала робити за донат. Минулої зими ми поїхали з Естонії на півроку, і починаючи з квітня, я вже повернулася в Талін, знайшла студію, в якій я зараз працюю, Самадхі, і... Далі ми організовуємо ці ще івенти, я думаю, що ми про них зараз ще поговоримо. Так, я якраз хочу спитати, ти ж була задіяна в акції «Кава на перемогу», в нас в першому випуску була Ярина Карульчикова, яка це все влаштовувала. Що тобі, як ну, тату-майстру, дають такі івенти? Ну, щоб не втрачати свій кредит, я скажу, що не тільки Ярина влаштовувала. Ах. Це насправді була дуже цікава історія, тому що ми познайомилися абсолютно рандомно. Взагалі, ну, типу, в Таліні ти можеш познайомитись на вулиці. Ми познайомилися через Інстаграм українки, коротше, знайомі. Ну, когось знайомі, да, так. Да. Я дивлюся, українка в Таліні, кажу, о, привіт. Коротше, я привезла їй каву з України, сходила на одну каву на перемогу і кажу, слухай, а давай я коли-небудь принесу стіл і тату машинку до вас в коду і... Зробимо івент. Так, да, і ми, типу, зробимо флеш-тату під час кави. А, тобто ти п'єш каву і тобі роблять ні, тату, ну, так? Ні, ну, типу, хтось замовляє каву, хтось робить татушки і все таке. Хтось, ну, no. Водночас. Да, кажу, типу... Just regular Tuesday, it is. Да, типу да, такого да. Щось. Типу, зробимо, типу, кава слеш флеш-тату. Так. Ярина така каже, що таке флеш? Кажу, а що таке флеш? Давай. Флеш – це уже готовий сет татуювань, які вже зроблені, тобто ви не можете придумувати свою ідею. Це просто як... Ти просто обираєш, я правильно розумію? Так, да, це просто шматок паперу вже готовими ескізами. Жу-вже. От, і так зародилася ідея кави на перемогу, і я думаю, що ми її організовували разом. В це вклалося дуже багато сил, енергії, і стільки вклалося туди любові, стільки вклалося туди підготовки, це було просто нереально. І я думаю, що результат, він був на 150 тисяч відсотків кращий, ніж ми вклали. Ну, а який результат, розкажи? Що було? По-перше, ми зібрали 2500 євро, мабуть, за 10 годин. Тільки з тату було 1600. Я запросила 5 татуювальників. У нас був куточок для нашого мерчу, будь-яких поробок, картинок, картин, будь-чого.
5 татуювальників, можна було робити пребукінг, можна було, тобто, завчасно бронювати собі ескіз на визначений час, впродовж всієї суботи, оплачувати наперед. Можна було просто приходити, якщо ви бачите, що в якийсь татуювальник вільний, ви вибираєте з наявного там з наявних ескізів собі малюнок, і ви його робите на місці. Ага. І ще донатите. І так, тож, що я казала. Тож, 5 татуювальників, 2 баристи, дуже багато сидячих місць в вигляді диванів, подушок, фаєрплейс, цей камін. Дуже багато їжі, пирогів, наполеонів, пиріжків. І просто неймовірна кількість людей. Знову ж таки, я зробила те, що робила вперше, коли організовувала тату за донат. Я звернулася до всіх. Типу, ой, будь ласка, пошерів Pipedrive, ой, будь ласка, пошерів Bolt, пошерів Vice. І приходили дійсно люди, кажу, а звідки ви дізналися? Ой, та просто дівчинка в спільну групу в Vice скинула. Ага. Навіть я її, типу, не знаю. І, до речі, що в цьому івенті, що в першому тату за донат, насправді це не тільки щиро-волонтерська діяльність, от бо я хочу віддати всю себе. Для мене це теж велика дуже ось, плюс. Ось так, досвід. Це, по-перше, досвід, по-друге, практика. Те саме що, типу, тату за донат, Фінляндія, кава на перемогу. Люди більше впізнають мене. Угу. Я їм роблю татуювання, моя якість покращується, вони татуюванням задоволені, що є прямою рекламою мене, угу. Плюс ми донатимо. Плюс твоєї студії ще. Тобто, і реклама. Так, і реклама студії. Типу, в першому моєму проєкті це було, я роблю вам за донат, ви донатите на армію, тобто ви не віддаєте мені в кишеню гроші, але у вас від мене є тату. Тату. І ви потім підете до друзів, скажете, блін, диви, яка класна тату. Ще й армії допоміг. Круто. Так, так, крутий. Так. Ну, тобто, я не приховую, що це ситуація він-він. Це, ну, так, блін, прекрасно. Це супер. Так, і так. Те саме я сказала цим татуювальникам, які були зі мною. Типу, нас було 5, 4 з них. Я сказала, що ми нічого не заробляємо собі на цьому івенті. Максимум ми можемо покрити там 5 євро за тату, чисто за там якісь, не знаю, матеріали просто. Якісь серветки просто, щоб закупити. Ага, окей. Ну, знаєш, щоб, типу... Ну, хоч щось. Хоч щось, да. Просто там, не знаю, пленку і серветки закупити. І я їм сказала, що ми не заробляємо, але ви можете роздавати свої стікери, ви можете рекламувати свої роботи, ви можете приносити свій мерч, ви можете до кожного підходити і казати, підпишіться на мене. Це ваше поле для реклами. Тому ситуація він-він. Люди дізнаються про вас, ви показуєте себе людей, ми всі робимо добру справу. Правильно. Аль, ти розповідала з самого початку про свій досвід першого татуювання, а ось в мене питання, як саме обрати перше татуювання для себе? Як обрати ескіз? Як ти до цього приходиш? Дивіться, мабуть, я почну з того, що всі мої тату на мені – це квіти. І коли я їх робила, для мене вони не мали жодного значення. Я ніколи не продавала значення, що оця квітка – це моя мама, ця квітка – це моя бабуся. Так, так. Ну, ні, ну, не знаю. Просто би красиво було, так? У кожного своє, мені просто хотілось квіти. У висновку я собі така клумба ходяча. Як сказати? Може бути тату з сенсом. Може бути тату без сенсу. Стилі можуть подобатися різні, розміри можуть подобатися різні. Найперше, що потрібно зробити, це не йти за трендами, тому що тренди змінюються. А тату залишається? Так, тату залишається. Мода дуже швидкоплинна. І в якийсь момент була дуже сильна мода на реалізм, в якийсь на трайбл, в якийсь ще щось, пам'ятаєте, з 2000-х? Так, так, було. Типу... Вовки, ліса. Так, так, так. Тому мода дуже швидкоплинна.
постарайтесь подумати, що ви хочете від душі, так? Що вас приваблює, а який у вас улюблений елемент природи, що вас радує, може, ваш улюблений мем, не знаю, гусь з ножем. Дуже хочеться. Ну, серйозно, типу, маленьке, так, велике, так. Ідіть від своїх відчуттів, це по-перше. Я раджу Пінтерест тільки, коли у вас є ідея, тому що якщо ви без ідеї заходите туди по натхнення, закінчується все 100-150 збережених фото в галереї. Нуль ідей. Ідей і фрустрація. І потім бідний татуймайстер, який із цих 150 фото. Ви навіть не відправите, тому що ви фрустровані, ви навіть не розумієте. Ну і загублені. Ви повністю загублені. Так. Тому, якщо є ідея, вже, от я хочу щось, не знаю, чашку набити. І я кажу, добре, який розмір, який формат, стиль, яке місце. І якщо ми зупиняємося на який стиль, та, то я тоді прошу зайти в Instagram, в Pinterest, ага. Написати «чашка тату» і подивитися, вибрати для себе 5 найприкольніших. І тоді з цього я щось зроблю. Ага. Як ще вибрати майстра? Ще треба обов'язково зробити такий собі аналіз дослідження. Подивитися на роботи. Подивитися, наскільки вони відредаговані чи живі. Подивитися різних майстрів і порівняти взагалі навіть якість ліній. Ще ви маєте йти від того, що ви хочете. Якщо ви хочете набити реалізм, то не потрібно йти до людини, яка б'є геометрію. Так. Вибирати їх треба і обов'язково знаходьте хоча б декілька, порівнюйте їх. Угу. Це може бути навіть людина, яка не живе в Естонії, не обов'язково до неї їхати, просто знайдіть людей, які це роблять, і ви побачите, наскільки є варіативність стилів і наскільки навіть ваша ідея може бути вдосконалена. На рахунок ідей, що я точно не раджу для першої тату, це просто брати рандомну ідею, яка навіть не персоналізована з вами. Uh-huh. Тобто тату може мати або не мати сенсу, але що найкраще, це не просто копіювати роботу, а кастомізувати. Ох, кастомізувати її під себе. Зробити її унікальною. І коли люди приходять з телефонами показують, я хочу ось це. Я кажу, добре, але я не копіюю чужі роботи, навіть якщо це вони... плагіат. Навіть якщо вони просто з Пінтересту, так, у нього немає автора, я не хочу робити чуже. Я їм так відверто не кажу. Це, мені здається, для людини творчої робити щось, що вже хтось зробив, це якийсь крінж. Якби, ти знаєш, ми все одно, ніхто не може придумати велосипед. Все, що було, що придумане, вже придумане до нас. Я маю на увазі просто під копирку. Але просто взяти рандомну картинку і набити, типу, я ж себе теж поважаю, я ж теж хочу розвиватися. Моя ганіння. Тому я завжди пропоную людині, я кажу, окей, класна ідея, давайте ми її під вас кастомізуємо. І це найкраще, на це треба погоджуватись. Бажано не робити мільйон правок, бажано продумати, як ви хочете це бачити, дати 3 ідеї, потім майстер вам показує або скидає якийсь варіант, і ви робите максимум 1 правку. Тому що дуже багато правок, знову ж таки, ви загублюєтесь. Бажано не орієнтуватися одразу на ціну, тому що інколи ціна може бути супермаленька, і інколи це показник або байдужості, або низької якості. Інколи ціна може бути досить висока, але це не завжди показник гарної якості теж. Взагалі ціни варіюються, і не дуже коректно запитувати, яка у вас вартість тату, тому що все залежить від місця, від складності, від розміру, від об'єму, від затраченого часу, від якості шкіри, від больової толерантності і дуже багатьох факторів. Як майстер, я переконалася і продовжую переконуватися на власному досвіді, що робота в студії – безцінний досвід. Вона дає дуже багато переваг, одна з яких, і, мабуть, найголовніше, це однодумці та допомога колег. Обов'язково потрібно малювати,
кожен день вдосконалювати свої навички, як сталі, базові, так і вчитися новим. Людина, яка зупиняється в своєму розвитку в будь-якій сфері, вона починає відставати і потім відстає. І ніколи не наздоганяє. Потрібно будувати довіру зі своїми клієнтами. Угу. Потрібно дуже м'яко через себе навіть найскладніших клієнтів приводити до думки, що тату має або не має нести сенс, але воно має бути оригінальним, щоб запобігти копіпастям, плагіату і взагалі просто все... людині особистісно виразитися. Так. Якщо ви унікальна людина, то чому би вам не зробити унікальний тату, якого ні в кого немає інших? Але навіть своїм найкращим клієнтам, у яких, з якими ви вже друзі, все одно потрібно брати депозит. Ага. Не боятися, тому що це ваш час, це ваша робота. І ну, беручи до депозит, себе. Ви налаштовуєте людину на те, що вона відноситься до тату серйозно. Великий когнітивний дисонанс полягає в тому, що тату, на відміну від будь-яких послуг на короткий час, тату залишається з вами на все життя. Тому до нього потрібно відноситися більш серйозно. І, будь ласка, всі, хто хоче собі зробити тату, робив, буде робити, будь ласка, пам'ятайте, що хороше, якісне тату коштує гроші. Це, перш за все, очі, спина, руки і години, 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 десятки, сотні годин практики. І за цю практику, за ці знання ви платите кошти. І чим ці знання краще, не обов'язково ціна тоді буде завищена. Але воно буде того коштувати. Воно буде того коштувати. Заплатити однакову суму за щось, що триватиме, ну, чим ви покористуєтеся місяць або два, і заплатити ту саму суму за те, що буде з вами на все життя, не знецінюйте нашу роботу, тому що це супер важливо. А так, будь ласка, приходьте робити. Посилання залишимо всі. Так, всіх чекаємо. Яка адреса? Давай. Адреса Мадара 22. Мочиха. Це полімер. Я завжди раджу людям, якщо це не мій стиль, я завжди раджу найкращих татуювальників різних стилів, які я знаю. Тому приходьте, зробимо все якісно, класно. Взагалі, не бійтесь нічого. Не бійтесь змінювати своє життя і робити те, що ви ніколи не пробували раніше. Мені подобається таке завзяття під кінець. Дякую тобі, Аля. Ну, щоб бути серйозною постійно. Правильно, правильно. І тут з однієї сторони серйозно, і з іншої сторони схибаєш. Хитай хати. Так, дякуємо, Аля. Ну, наш подкаст «Естонія українською» добігає кінцю. З вами була наша гостя Аля, вона Шаляска, та Володимир Таїсія. Цю та інші передачі було створено за підтримки Фонду інтеграції Естонії. Дякуємо! Естонія українською.